Та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак і я професійний музикант. Що ж, товариство, якщо ти іспанець, або якщо ти бажаєш, щоб Бланка перемогла, обов'язково пошир це відео. Чому? Та тому що, якщо ти не розбираєшся в діамантах, тобі важко відрізнити діамант від скла. І знаєте, відправляти фольклор або суміш фольклору на Євробачення – це досить ризиковано, тому що фольклор може зрозуміти лише підготовлена людина. Ну, мені, наприклад, українцю трошки було важко зрозуміти іспанський фольклор, і ви можете подивитися мою першу реакцію. Я практично майже нічого не зрозумів, плюс до того Google-перекладач декілька слів переклав неправильно, ну, по синонімах, і суть зовсім змістилася. Тому ми були, українці, в схожій ситуації минулого року, і я дивився багато реакцій на нашу пісню, на Стефанію, і більшість взагалі нічого не розуміли, про що йдеться. У цій ситуації так само, але я завдяки вам, дорогі мої підписники, завдяки вам, активні мої глядачі, які писали коменти і повністю мені розказали про пісню, я цю пісню зрозумів повністю. Дякую вам за це. І плюс до того, я подивився багато реакцій на цю пісню, на ЕАЕА, на Палону Бланку і на Бланку Палому. Подивився також розбори професійних іспанських музикантів. І так, дійсно, це дуже класна пісня, але я скажу декілька фактів, про які ніхто не каже. Так. І самий цікавий буде в кінці, тому додивіться це відео до кінця від А до Я. Звичайно, не забудьте його поширити, поставити лайк і також написати комент. Я вас буду питати. Тому поїхали зразу. Одразу скажу давайте про саме простіше, про музику, про музичний супровід. Він в цій пісні є такий не дуже явний, тому що він не повинен перекривати голос Бланки. Але він працює на посилення. Давайте от послухаємо, наприклад, баси і барабани. Так, отут, в цьому місці. Зараз. Що ми тут чуємо? Ми чуємо бас, такі, немов, розумієте, серце стукає, коли ти на адреналіні, коли ти зібрав всю свою силу, і коли ти збираєшся десь щось захищати. Ну, класно, тут все посилює. Плюс, по аранжуванню, плюс співпраця з бек-вокалами дуже чудова в неї, плюс діалоги з бек-вокалами. Це все. Зараз доберемося. По музиці. Музика є, сам музичний супровід є якраз підтримуючим. Чому я не почув фламенко особливо? Тому що я звик, що фламенко – це гітара, і це пристрасний, гарячий танець. Можна навіть Жоржа Бізе згадати, так, Кармен? І мені було важко. Але тут є гітара. Самий прикол, що тут є гітара. Ось вона. Ось ви бачите на відео струни. Червоні струни кохання, червоні струни гітари. Кльово, круть. Далі, я питав, чому Ніл. І мені розказали, і тут дійсно дуже так логічно, і це коли цигани прийшли в Іспанію, вони казали, що вони з Єгипту. Відповідно, у іспанському фольклорі з'явився Ніл. Круть, це дуже таке чудове пояснення і дуже така, знаєте, відсилка хороша. Дуже прекрасно. Для тих, хто не знає, це буде незрозуміло. Розумієте? Далі. Їдемо тепер саме смачне. Взагалі, ця пісня це є заспокійлива колискова. Навправду. Та мама гойдає дитину і заспокоює. З такою колисковою не поспиш, тому що вона вся голосно співається. Але чому вона заспокійлива колискова? Тому що в наш нелегкий час мати має бути сильною. Лише сильний зможе захистити. Любов матері має бути сильною. І Бланка проносить цю силу, цю свою потужність через усю пісню. Тобто вона починає голосно, починає дуже голосно співати, і вона співає всю пісню голосно. Таким чином вона показує, що в неї достатньо сили, щоб захистити свою дитину. Круто. Але, дивіться, коли все голосно, музика перетворюється просто в ковбасу. І стає нудно і нецікаво, як вона вирішує це питання. Ось про це мало хто казав, да взагалі про це не казали. Вона вирішує змінювати
вона вирішує не змінювати динаміку пісні, тихіше, голосніше, от що ми так і любимо. Та? Вона вирішує змінювати звукоподачу, тобто змінювати манеру співу. Вона використовує тут десь 4 манери співу, плюс вона то співає вона на опорі, на диханні, та, навіть з самого початку. Та, ми послухаємо. Це такий фольклорний голос, фольклорна подача. Далі. Вона більше, чуєте, як в неї ніс дзвенить? Вона більше подає подачу сюди. Трошки вущий голос в неї робиться. Ну, вона використовує, звичайно, що циганські манери співу. Та? У нас в українців, до речі, теж є цигани. Українські цигани. І в них дещо відрізняється. Та. Відрізняється мистецтво. Отак скажемо. Але це дуже цікаво. Далі, дуже цікавий момент. Вона от змінює якраз манери задля того, щоб зробити динаміку. Тобто, коли вона змінює манеру співу, в неї голос стає або широкий, або вузький, або поданий сюди в голос, дзвенячий, або відкритий, такий крепкий, відкритий, який здуває, немов вітер. І цим вона круто досягає своєї мети. Так, чуєте, музика просто підтримує. До речі, у нас, у українців, є а у нас, у українців, заспокоюють дитину такими словами: люлі-люлі-люлі, люлі-люлі, або співає мати а-а-а. Здогадались? Зараз доїдемо до цього місця. Дуже цікаве. Взагалі, вся пісня, от, наприклад, по потужності, якраз по вокалістці, дуже потужна, дуже сильна, дуже крепка. І, власне, вона цю силу проносить через усю пісню. І якщо порівняти це з фізичною роботою, то це немов якусь вручну викопати велику яму, розумієте? От дійсно, настільки це важка пісня. І наскільки вона майстерно виконує, для того, щоб виконати цю пісню, це треба мати, ну, неабияку силу і неабияке володіння вокалом. Тому що змінювати під час пісні 4 різних манери співу – це досить складно. Це мало хто таке може. Шикарна пісня. Шикарна. Далі. Саме цікаве. Найцікавіше. Люлі-люлі, да? Я. Так, до речі, я не міг трошки доїхати по її виразу обличчя, тому що я звик, що Іспанія – це все пристрасть. Але я бачу на її лиці не дуже пристрасть, а я бачу сміливість, впевненість і силу, і потужність. От вона така і є, і як ця пісня, дійсно, вона заспокоює дитину. Дивися, скільки в мене сили. І тут вона скоріше не біла голубка, а така біла тигриця, яка порве любого за свою дитину. Сила така, крепка. Супер просто. Розумієте, голос матері в цей нелегкий час має переважати над всіма катастрофами, має перекрикувати всі розриви бомб, ракет. Тобто, ну така аналогія чітка, просто класно. Далі ми доїдемо до цікавого моменту, та? Дивіться, отут стрілу вона запускає. Стрілу запускає. Це відсилка, я так зрозумів, до Амура, який запускає стрілу та кохання. Вона запускає кохання, але знову ж таки пам'ятаємо, кохання має бути сильним. Нікому слабке кохання не потрібне. Тут вона цю силу і показує. Плюс до того, дивіться, я бачу там все в червоних кольорах, звичайно, це все фламенко, і в нас цигани також, наші українські цигани люблять там червоні усякі сукні, та есмеральду можемо згадати. Але, дивіться, саме цікаве, що от в нас, в українців, червоний асоціюється з любов'ю, ну я думаю, це у всьому світі, так? Але в нас ще червоний асоціюється з дівочою красою, з жіночою красою. У нас червоний ще асоціюється з пристрастю, з бажанням, з вогнем, ну, звичайно, що з вогнем це у всіх, і з добрим апетитом, тому що наш борщ червоний, та? Головна українська страва. Скажіть, будь ласка, дорога Іспанія, з чим у вас ще асоціюється червоний колір? Я можу в Google забити, але цікавіше, коли ви напишете більш широко, цього в Google може не бути. Да? Давайте далі.
Давайте далі. До самого цікавого доходимо. Найцікавіше. Просто будете в шоці. Я вам чесно кажу. Так. Да? Закінчення, яке було. Ви зрозуміли? Дивіться, пісню можна порівняти із життям. Початок пісні, закінчення пісні. Вона через всю пісню, через все своє життя фактично проносить оцю силу. І в кінці що вона робить? Вона піднімається ще догори. В самому фіналі вона показує, що в неї сили достатньо ще й після смерті. Про що, власне, йдеться? Похороніть мене на місяці, і я з місяця буду далі спостерігати за тобою, захищати тебе, моя дитина. Знаєте, от довгу ноту вона тягне, дійсно, це направду важка пісня, фізично важка, на горло. Вона тягне цю фінальну довгу ноту, і зазвичай ми як звикли, або з'їжджає людина, бо не вистачає вже сили, або просто лишається на цьому. А вона ще більше показала сили. Мало до того, я можу провести таку паралель з Україною. Можливо, це у неї відсилка до України. Тому що в українському фольклорі такі речі, такі... Ви навіть чули, да? Так наші мами співають. Тому що в українському фольклорі цей прийом є дуже частий. Закінчувати так фрази. Багато яких фраз. Ну, так цікаво. Можливо. Але я думаю, що це скоріше за все, що показ того, що в неї ще достатньо сили, навіть після закінчення пісні, піднятися ще догори і ще вище підняти планку. Палома Бланка піднімає високо планку вокальну. Круто, круто. Та, не забудьте прокоментувати, не забудьте сказати про червоний колір. І, звичайно, не забудьте поставити лайк і поширити це відео. Звичайно, що я, як професіонал, я бажаю Бланці високе місце. Навіть, давайте не будемо забігати наперед. В мене буде топ-10 моїх пісень як від слухача і топ-10 як від професіонала. Там, я все скажу. Але це буде, коли я подивлюся усі пісні на Євробачення. Що ж, Іспанія, звичайно, що я спеціально робив це відео, аби більш донести людям про цю пісню. Тому що, звичайно, що є пісні, які зрозумілі одразу. А з цією піснею треба бути підготовленим. Тому, отак. Все, я зробив все, що мав, те, що мене мучило. Дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у наступному відео. Бай-бай.